Про те, чи дійсно нині збільшився попит на електромобілі, власне, які сьогодні найпопулярніші моделі та скільки вони коштують, про це будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Роман Свіржевський, керівник сервісу із продажу електромобілів. Доброго дня. Добрий день, вітаю вас сьогодні у нашій студії. Знаєте, коли тільки подорожчало пальне, то всі жартували, що попит на електромобілі зросте, але коли пального просто не стало, то вже жарти не жартами, але в соціальних мережах є дуже багато повідомлень про те, що шукаю електрокар, який порадите. То, власне, чи дійсно той попит зріс, чи дійсно до вас частіше приходять люди за покупкою машини? Я вам скажу, більше того, попит не то, що зріс, він такою вибуховою хвилею пронісся по всьому ринку. Буквально за 2-3 тижні кількість 150 автомобілів дешевого сегменту, це до 10 тисяч доларів, розгребли просто моментально. Решта, ще там за решту 2 тижнів, вибрали абсолютно весь ринок, те, що було адекватно, яке працювало, могло їхати фізично. Все решта, що залишилось, це було непридатне там з батареєм проблеми і так далі. Тобто в Україну абсолютно всю зразу. На даний момент вибирають все, що є в Європі. Тобто зараз питання в людей стоїть не який автомобіль придбати, а просто придбати автомобіль. Тому що на один автомобіль 4-5 покупців. Як тільки він переїжджає сюди в Україну, його просто заберуть. Тобто тут немає питання продажу, якоїсь реклами, його просто забирають. Раніше я зі своїм знанням електрокарів знала точно, що от є Тесли, є Нісани, Ліфи, тому що їх дуже багато. Але зараз я бачу навіть на вулицях Луцька, що є і Тойоти, чи гібридні, чи повністю електричні. Які саме є машини, які можна ще знайти в Європі? В Європі досі вже небагато є автомобілів, тому що європейці з слухами нафтового ембарго почали самі вибирати ці автомобілі. В основному це Nissan Leaf, Renault Zoe, також частково Tesla, ну це більш така рідкість, це тому що якби ситуація в Україні не дозволяє в дорогий сегмент вкладати людям кошти, ну навіть ті, хто можливо призадумався, рідко купують. В основному це бюджетні автомобілі, там до 20 тисяч доларів, я б сказав би. Далі там доволі рідко беруть. В основному це Ліфи і Зойки. Скільки коштує Nissan Leaf, який може проїхати от середнячок свій, так би мовити? Якщо взяти, ну, те, що зараз ціни, вони виросли практично в два рази. Nissan Leaf до цієї ситуації коштував там 7 тисяч доларів хороші, в принципі, можна було знайти там. Зараз в районі 12 тисяч доларів та ж сама автомобіль коштує. Піднялись дуже ціни там, в Європі, і відповідно наш ринок відреагував, оскільки автомобілі всі вибрали, ті, що були наявності, автомобілі також піднялися в ціні електричні. Тому на даний момент це в районі 11-12 тисяч доларів, це автомобіль з живою батареєю. Тобто поки нульове розмитнення і одні машини можна купити на 1000-2 доларів, але дешевше, то про електрокари цього не сказати, правильно? Так, дуже сильно ціни пішли. Гаразд, скільки може проїхати автівка? Якщо брати це літо з хорошою батареєю, це 150-160 кілометрів. Якщо брати зиму, це в районі 100 кілометрів. Це мова йде про Nissan Leaf і про Renault Zoe. Якщо говорити про дорожчі моделі? Якщо дорожчі моделі, це Nissan Leaf нового покоління, це 18 рік і вище, це вартість від 20 тисяч доларів там, до 25, або ж Chevrolet Bolt є там, ну і різні там Hyundai Ioniq і так далі, це все в тому бюджеті. Вони приїжджають в районі там 350-400 кілометрів в економному літньому режимі і зимою це впевнених 300 кілометрів. Чому така різниця між зимою і літом? Обігрів салону відбувається за рахунок електрики і відповідно доволі її багато потрібно для обігріву салону. Ну, таксисти виходять, ставлячи просто вебасту і в їх тоді зима і літо плюс-мінус однаково проїжджає автомобіль. Ну, все одно різниця буде, тому що літійонні акумулятори, вони від морозу втрачають свою ємність, відповідно, так як ваш мобільний телефон зимою набагато менше витримує, як літом. Тобто ми фізику не можемо подолати поки що. Гаразд. Чи є багато тих, які купують машини все-таки дорожчого сегменту? І от якщо ми розуміємо тверезо, що і дешевший сегмент подорожчав, то можливо одразу краще орієнтуватися на трішки дорожчі автівки? Ну, воно насправді є в цьому позитивний момент. Дорожчий сегмент на даний момент не пішов в цінах. Тобто якщо взяти Тесли і так далі, вони навіть дещо подешевшали.
ну, так як взяти минулого року, там до нового року тенденції Тесла коштувала там 35 там, до 40 тисяч доларів, зараз можна, в принципі, там 32-33 тисячі доларів Теслу взяти. Це Тесла буде 18-го року, трійка, доволі свіжа, гарний автомобіль, який буде приїжджати в районі там 400 кілометрів, впевнено, зимою, літом. Тесла не має значення, чи все-таки теж є зима, літо, от як? Ну, є значення, але на великих, на автомобілях дорожчого сегменту там немає такої різниці, тому що там дуже величезна батарея, і на фоні витрат автомобіля самого вже обігрів або охолодження салону не несе такої навантаження на загальну систему. Тобто він несе, але на пробіг запас ходу там мінус 30 кілометрів, коли у вас є запас ходу 450, не впливає абсолютно. А якщо говорити про ті машини, які вже, от, як ми бачили там в рекламці Ілона Маска, з повністю автоматизовані, які там автопілот у них працює, такі теж можна привезти, але я розумію, вони будуть коштувати ще дорожче. Ні, Тесли всі ці, що я назвав, вони всі мають вже автопілоти від 2015 року, вже автопілот повноцінно працює без проблем. Це якби просто сам ринок їх не дуже ну якби беруть, але в основному зараз люди сконцентрувалися, це комерційний транспорт, це Renault Kangoo або Nissan Leaf, тому що зараз в основному це потерпає бізнес. Якби люди ще можуть там потерпіти, а наприклад там різні доставки дуже часто звертаються, бізнеси, де в людей є кошти, вони готові купити, але потрібно комерційно, ну бо наприклад на розвозку піци взяти Теслу, ну це тут зовсім трошки не той клас автомобіля і не під ті задачі. А от там взяти Ліфа чи там якийсь там Renault Kangoo, навіть свіжих нових років, щоб запас ходу було, це доволі популярний автомобіль і для бізнесу мега актуально, тому що порахувати логістику, все, то логістика буває дорожче самого продукту, якого ти везеш. Багато купують, от ви кажете, все-таки підприємці, бізнесмени машин зараз? Ну, це основна кількість, саме під бізнес. Здебільшого, так? Так. Дуже цікаво, слухайте, я завжди думала, що бізнес навпаки хотів би купити якомога економнішу машину, тим більше, коли є можливість 2-3 тисячі доларів, і от її б, наприклад, придбати, аніж Nissan Leaf, який буде орієнтовно коштувати 10 тисяч. Які переваги тоді? Значить, вони мають бути значними теж в 5 разів, як і їхня ціна. 10 тисяч доларів різниця в експлуатації в рік. Ви не забувайте, крім пального, яке є буквально на поверхні, це в нас є такі речі, як обслуговування масла, фільтра, а комерційні автомобілі 100 тисяч кілометрів – це адекватний пробіг в рік. Декого навіть більше буває. Тобто мінімум 50, і на даному пробізі різниця дуже величезна. Адже на 100 кілометрів для електромобіля – це там 30-50 гривень на 100 кілометрів, на бензиновому там, чи дизельному – це в районі, там, я не знаю, 400 там, 500 гривень, може, ну, залежно від розходу пального і так далі. Це один момент. Другий момент – ваші працівники дуже при такій вартості пального будуть гарно спускати ваше пальне. Тобто закладаєш 20%, що будуть люди просто зливати пальне. І від цього абсолютно ніхто, ні фермери, ні перевізчики не можуть захиститися. В електромобілі це абсолютно неможливо. Тобто так, неможливо злити пальне, і це для бізнесу, це взагалі сама головна перевага, коли звертаються чи самі фермери, вони завтра готові фури купити. Тобто якби була фура навіть дорожча в два рази за дизельну, але вона вже була доступна, вони б купили. От власне, в мене було питання, чи є якісь такі великі машини для фермерів, які можуть придбати, чи зараз їх, можливо, розробляють? Вони є, але на їх черга два роки, щоб придбати. Якщо прямо зараз проплатити вся сума, два роки треба чекати. Волинські фермери готові це робити чи ні поки що? Ну, вже зверталися, але вони хочуть купити вже. Тобто ніхто в перспективу 2-3 років вкласти гроші не готовий, хочуть купити, попробувати продукт. Ну, по-перше, вони не вірять, як з таким навантаженням буде це все, тому що це ну, доволі небагато обкатане, доволі нове, саме в сфері грузових навантажень. А от якби в легкових автомобілях вже плюс-мінус це все роками пропрацьовано, автомобілі успішно їздять, тому їх якби зараз беруть. Я не знаю, як з іншими автомобілями, але знаю, що дуже багато власників Тесли зараз вагаються, чи оновити, я так розумію, можна оновити прошивку і їздити більше кілометрів, правильно? Або просто купити новий електромобіль, який буде їздити в принципі більше. То краще оновити оце програмне забезпечення за там 2-3 тисячі доларів, чи все-таки купити, продати ту і купити нову машину? Насправді програмне забезпечення абсолютно безкоштовно для Тесли, і воно автоматично проходить для всіх користувачів безкоштовно, ніякої плати для цього не треба. Просто треба приєднання для інтернету. Це вже українські наші, як сказати, негарні люди, беруть за це гроші і просто наживаються на довірчивих наших людях, які, ну, які просто не знають, що це достатньо підключити автомобіль до інтернету, і він оновиться, просто це треба час для цього. Все.
Чи можна тоді, в принципі, будь-яку машину з пробігом там 170-180 кілометрів зробити якимось чином машиною, яка буде проїжджати 200 кілометрів? Ні, чи це одразу це складається в батареї? Абсолютно. Це все просто фейки, які вже люди, які хочуть заробити гроші. Тобто там є можливість з певними речами змінити в алгоритмах системи обрахунку запасу ходу. Тобто ви реально будете запас проїжджати те ж саме, просто в алгоритмах обрахунку, що у вас, ну як в автомобілі, буде писати розхід там не 12 літрів, а 10. Відповідно, комп'ютер перерахує, що у вас запас ходу теоретично більше. Ну коли ви реально зарядитись приїдете, в принципі, мало що зміниться. Це просто, тобто вже не вірити цифр над тим показникам, які є на циферблаті, все-таки програмним, розуміти, що... Програмним, коли, да, досить багато автомобілів, які продаються в нас зараз в інтернеті дешево, коли їде спеціаліст нас оглядати, підключається спеціальним приладом, або просто ми просимо, давайте ми просто... Найкраща перевірка – це проїхатися ту квітцень, яка заявлена. І для вас це буде зрозуміти. Або другий спосіб, якщо не довіряє продавець, не дасть вам проїхати, наприклад, 100 км чи 150, на тому ж самому ліфі просто попросити, щоб він був розряджений в ноль і при вас зарядити на станцію. Це займе десь півтора години, але ви тоді зрозумієте реально, скільки він візьме ємності. І по ємності можна зрозуміти. Розхід автомобіля там 16 кВт в середньому електромобілів. І можна просто, скільки ви зарядились, поділити на 16, от ваш реальний запас ходу. Все решта це просто, ну, якби не гарні продавці. Ще одне питання для любителів електрокарів, які вже давно на них їздять, а вже потім для тих, хто ще вагається, чи пересідати, чи ні. Чи будуть з'являтися нові моделі, так як є на них попит, чи зараз виробники займаються розробкою нових там із салону і, в принципі, на ринку? Я вам скажу, це зараз номер один взагалі всіх виробників. Тренд, як сказати, абсолютно всі зараз зайнялися випуском електромобілів. Просто що... Якби Тесла трошки це раніше, так само як Нісан почав раніше це працювати. Нісан, чесно кажучи, не розумію, чому запустив це все. Тобто вони зробили дві моделі і це все трошки затухло. А от Тесла почала далі вкладати, вони побачили такі попи дуже далекі, які заглянув з 2009 року, от по зараз час. І зараз, якщо ми бачимо тенденції в нафтові ембарго і пальне в Європі, я думаю, що буде рости, і попит на електромобілі світовий виросте просто в рази в геометричних прогресіях, і це треба всім розуміти, якби що ми це все попереду. Тому я думаю, що так само в Україні, мене, я дивуюсь, є можливості, у нас так само наш автозавод Богдан прекрасно зробив платформу, яка для вантажів, для сміття, по-моєму, на Голландію, ну, не пам'ятаю точно, це було навіть в новинах, можна подивитися, чому вони це не впроваджують в ті ж самі маршрутки, в ті ж самі перевезення, вантажівки, є технічна база, є технічні можливості, є спеціалісти, інженери, батареї зараз не проблема, можна з тим самим компаніями з Китаю співпрацювати і завантажити на 200% наше виробництво, і наші ж бізнесмени це все будуть забирати. Ну, так би питання відкрите. Сподіваємося, що, може, дійсно Богдан за кілька років почне випускати там навіть не одну модель вже за кілька років, якщо говорити, а вже багато, і ми будемо з вами місцевими торгувати. Ми з вами, чуєте, я вже до бізнесу, будете торгувати місцевими автівками. Для тих, власне, хто все-таки пересідає з дизелю, з бензину, попри те, що його теж немає, їх турбує питання і відсутності чи присутності станцій, де можна підзарядити електромобіль. Чи змінюється їхня кількість в Україні? І чи їх достатньо? На якому вони рівні зараз? Зараз, в принципі, їх достатньо на сьогоднішній день, але доволі вже завантажені. Через бум таких електромобілів зараз станції починають завантажуватися. Раніше було завантаження там 10%, зараз в районі 50-60%. В залежності від локації станції завантажені. Але ми над цим працюємо, ми зацікавлені в тому, що автомобілі, то ми від себе запустили зараз акцію, ми безкоштовно ставимо зарядні станції по будинках по СББ. Чому так? Тому що людина хоче заряджатися там, де вона живе. Тому що автомобіль потрібно заряджати десь, якщо від мережі звичайної, там не від швидкістої станції, те, що ви кожен день заряджаєте, десь 7 годин. Відповідно, 7 годин автомобіль де знаходиться, поки ви безпосередньо собі відпочиваєте. Тому якби рекомендуємо для ОСББ виділити буквально хоча б одне-два паркомісця, і ваші жителі будуть дуже вдячні, тому що вони зможуть собі придбати електромобіль. І це абсолютно безкоштовно. Так. Ще хочу запитати про ці 7-8 годин, бо теж знаю нюанси, що, наприклад, кажуть, що від цього може псуватись батарея, що одне – це коли спеціалізована зарядка, друге – це коли 220 Вт. Чи немає значення?
батарея псується, коли заряджається ви біля торгових центрів на швидкісних зарядках, які заряджають за 20-30 хвилин. Але це мова йде тільки про дешевий сегмент автомобілів. Автомобілі Тесли і так далі, які від там, 25 тисяч доларів, такої проблеми немає, тому що там вжиті заходи для запобігання перегріву. В дешевих автомобілях вони тому й дешеві, тому що цих заходів не було вжито для зниження ціни. В Луцьку, наскільки відсотків Луцьк вже охоплений тими станціями? В принципі, по торгових центрах, по загальних там офісних центрах більш чим достатньо. Зараз більш проблема саме це ОСББ, це молоді, відродження, тобто всі волі, це центральні вулиці, електромобілів багато купують, заряджатися немає, вони їздять, залишають за 2-3 кілометри автомобілі, йдуть пішком і дуже просять туди поставити, ну але не всюди ОСББ готові на це все йти, і так само є ще ж нюанси з мережами. Тобто тут питання ще до мереж і до міської ради, щоб вона, можливо, є вулиці, які, наприклад, біля ОСББ знаходяться поряд, де зможе міська рада забезпечити потужність відповідно, і вже безпосередньо для тих жильців можна буде поставити самі зарядки, які забезпечені. Тобто більш якби питання таких вулиць, де спальні в нас райони і... Ну, якби наші проспекти. До речі, чи потрібно це з кимось погоджувати? Бо, наприклад, я бачила в Луцьку 2 чи 3 таких станції, де, наприклад, є потрібно, аби підзарядити автівку, виїхати на бордюр, і от так виходить, що ти ніби її заряджаєш і на пішохідній частині, і трішки ні. Як це так відбувається? Чи треба то з кимось узгоджувати, чи все-таки ні? Звичайно, погоджується. Є декілька типів встановлень. Можливо, зарядка може бути встановлена на території певного торгового комплексу або ж безпосередньо закладів, так як в нас політехнічний університет. Відповідно, там було погодження, відбувався тендер на ту земельну ділянку, там рік, по-моєму, документи ці робили, тільки тоді встановили зарядна станція. Тобто під кожну локацію погодження йде з власником безпосередньо землі. І також йде погодження по під'єднанню об'єкта, який надає. Це чи комерція надає, чи сам будинок виділяє свої резервні потужності. Ну, це в кожного індивідуальна ситуація. Тобто, перше питання – це розміщення землі, це два паркомісця в основному, і питання під'єднання електромережі. І ще, знаєте, дуже цікаво, бо я казала, що напередодні буду спілкуватися з людиною, фахівцем в електромобілях, і от питання таке було в соціальних мережах, от великі заправки, їх одразу видно, а от маленькі станції не завжди, тобто має бути багато карт і мап, де їх можна переглянути і передивитися, чи дійсно є такі мапи, щоб зорієнтуватися? Як тільки ви купите електромобіль, ви зразу ж собі скачаєте, така програма називається PlugShare, відображає абсолютно, це міжнародна компанія, яка наносить всі зарядки, і кожен може електромобіліст додати навіть свою домашню розетку як пункт опору для інших електромобілістів. Ви можете, якщо просто пишете номер телефона, і до вашої розетки, можливо, за там безплатно чи платно під'їхати, хтось зарядиться. І на цій карті абсолютно всі зарядки є. І ви бачите всі, не тільки зарядні станції комерційні, а навіть звичайні розетки, які дозволить власник вам зарядитися. В Україні це дуже багато точок. Ну, я так дивився, порядка 35 тисяч якби точок, де можна зарядитися. І ще питання, якщо говорити про Луцьк, то зрозуміло, все-таки от там, де ОСББ, то, можливо, бракує. Але якщо говорити про дорогу Луцьк-Львів, чи є де от по дорозі підзарядитися? Да. Наприклад, тобто я хочу перепитати, чи от великі автозаправки думають встановлювати це? Бо я бачила, що деякі все-таки АЗС вже мають ті підзарядки. На всіх заправних станціях ВОК є зарядні станції, правда, вони повільні, і вам доведеться заряджатися порядка 20 годин. 20 годин, ну це дуже довго. Ну, справа в тому, що вони зробили для того, щоб, ну я розумію правильно, вони вклали для того, щоб ринок розвивався, але на даний момент на багатьох локаціях просто недостатньо електричної потужності. Це треба дуже великі інвестиції в плані тому, що на одну локацію для того, щоб у вас автомобіль міг заряджатися там не за такі терміни, а хоча б за годину, потрібно інвестувати там в локацію порядка 50 тисяч євро тільки в одну. І по дорозі Львів-Луцьк, в тебе хтось по дорозі стане, це дуже рідкість. В основному, хто їде, всі їздять на Теслі, яким не потрібно ставати, а Ліфом просто не їдуть. Угу.
Зрозуміло, все-таки обирають менші дистанції для цього. Так, розумієте, проблема в таких величезних інвестиціях, тому що немає якогось державного регулювання чи дотації для такого. Як в Європі, це даються безвідсоткові кредити на ці речі і дуже велика дотація. Тобто там можна отримати дотацію там, до 40% від вартості обладнання на безпосередню локацію, на розміщення зарядної станції, комплексу, або ж безкоштовні принаймні кіловат. Тому що в нас підведення потужності до об'єкта можливо коштувати в 5 разів дорожче, ніж сама зарядна станція. І ну, це якби нонсенс, що бізнес тоді рахується нерентабельним, тому що окупність там 50-60 років. Тому там не ставлять. В основному ставлять це міста, об'їзні міст і великі траси. На Київ по трасах є, в Львові є об'їзна, на Карпати є зарядки. Тобто, в принципі, якщо автомобіль вас проїжджає принаймні там 200 кілометрів, ви по всій Україні без проблем будете подорожувати. Кожних 200 кілометрів є швидкісні зарядні станції. Якщо менше, то в принципі можливо подорожувати, але дозаряджатися. Тобто не повна зарядка, виїхали ви з Луцька, стали, наприклад, в Радехові, зарядилися там годину-півтори і тоді доїхали до Львова таким чином. Тобто не заряджати всі там 160 кілометрів, дозарядити 20 кілометрів, наприклад. Ну, але це все одно 2 години треба потратити. Все одно потрібно почекати. Якби опорні точки аварійні є, що ви доїдете точно, але вони доволі повільні, бо це зв'язано з економічною поки що невигідністю безпосереднього розміщення по трасах. Нема стільки автомобілів. Уряд казав, що там до 2035 року мала би наша держава пересісти на електромобілі. І мені здається, що до 2021 року, до початку 2022, зрештою, мало хто в це вірив. Зараз шанси є більші. Наскільки вони зросли? Ну, я гадаю, в геометричній прогресії. Ціни, чи можуть вони трішки знизитися? Чи все-таки не сподіватися? Будуть рости ціни. Я би радий, хто задумався. Зараз дуже цікавий ринок, це саме з Америки. Європа вже відчула наслідки, ну, принаймні, слухів того нафтового амбарго. Відповідно, ціни вже почали там рости просто через слухи. Навіть воно не вступило, фактично, зараз не діє шостий пакет санкцій. Відповідно, ще поки вони просто на слухах. Но тільки він вступить, люди будуть розбирати це. Тому поки що актуально тільки Америка. Тому, хто думає електромобілі, зараз є шанс гарну ціну купити по тих цінах, які раніше були, це вести Америки. Єдиний нюанс – це чекати треба 2-3 місяці, і плюс в автомобілі там всі пошкоджені, їх треба ремонтувати. Ну, але великий плюс – там всі хороші батареї, тому що дуже малі пробіги в автомобілів, і, в принципі, буде адекватна ціна. Це поки що такий, у нас є невеличка якби лазійка, поки що купити автомобіль вигідно. Далі, я думаю, що наші ж українці теж предприємчиві, то ці всі автомобілі будуть вибирати так само, тому що попит дуже величезний. Ми привозимо один автомобіль, тут немає питання, тут просто думаєш, кому знайомо, бо там дзвонить, це мій кум, це мій там брат, і думаєш, кого не брати, кому той автомобіль просто віддати. Ну, сподіваємося, що виробництво електромобілів стане ще більш потужнішим і все-таки весь попит будуть задовільняти не тільки в Україні, а й по всьому світу. І все-таки десь там згодом, нехай не цього року, але десь там згодом все-таки трішки подешевшають ті автівки. Але і так, кажете, на Теслу ціна не зросла, в тому вже треба бачити плюс. Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Роман Свіржевський, керівник сервісу із продажу електромобілів. Це була програма «Актуально». Побачимось.